Це автомобіль Mitsubishi Pajero, який волонтерка Христина Фетіца придбала за зібрані кошти для одного з підрозділів Збройних сил України. Жінка їде в бункер АЕС забирати вареники бійцям. На кухні страву готують 15 волонтерів. Маю сина, маю внуків і хочу, щоб вони мали свою державу. І тому допомагаю тим хлопцям, які нас захищають. Христині передали 5 тисяч вареників. По 3-4 дня в тиждень ми приходимо. Приходимо спочатку, якби ті, що мають вільний час. А в мене це є якби така віддушинка, знаючи про те, що той вареник з'їсть зараз в окопі той, хто нас захищає. Приватний підприємець Михайло Бегман передав військовим 300 метрів поліетиленової плівки для бліндажів і вантажить в автомобіль працівник фірми Юрій Карий. Останнім часом дуже часто передаємо, бо тому що така ситуація на сході. Для бліндажів, для окопів. Основний наш вантаж – це є автомобіль, який ми придбали для підрозділу Збройних сил України. І ми його веземо, а відповідно ми вже його загружаємо, догружаємо тим, що хлопцям найнеобхідніше. Щойно забрали вареники в бункер С, йогурти, сметанку, молочну продукцію, маскувальні сітки, які Степан Гутор разом зі своїми дівчатками щоразу передали з Львова, борщики, зубки, це волонтерська кухня. Волонтерка вантажить 18 ящиків солодощів і вирушає на схід. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.